маски заслуговують на аплодисменти. Ви на них без сумніву сьогодні заслужили. Ваші враження, емоції, ну і які плани, можливо, на майбутнє? Сьогодні пройшов дуже довгоочікуваний фінал, якого ми не чекали. Ми сюди виходили в фінал не з боєм, пройшли арбітр та зерний світ. Від цього фіналу очікували лише перемоги. З перших хвилин ми почали виконувати це завдання. Забили першими, потім пропустили, потім забили знову на початку другого тайму. Особо після того пропустили два м'ячі, та як в кінці ще один набрали. Можу сказати, що, на мою думку, гра була доволі рівною, команди показали доволі хороший футбол, але, як кажуть, перемагає сильніший. Ну, чи не зіпсувався настрій, чи не зникає бажання? В принципі, Вінниця молодіжна підтвердила, що дуже близька до самих високих результатів. Бажання завжди є грати в футбол, саме для цього ми завжди виграємо. Але Вінниця, думаю, Вінниця молодіжна буде надалі виступати у турнірах, будемо старатися добиватися найвищих цілей. Дякую.